Вітаю! Сьогодні Міжнародний день відмови від куріння. Я особисто не курець і закликаю тих, хто курить, відмовитись від цієї шкідливої звички. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, щороку понад 8 мільйонів людей в усьому світі помирають через хвороби, спричинені вживанням тютюну. А в Україні куріння забирає в середньому 85 тисяч життів на рік. Безпечного куріння не існує. Кожна десята смерть від хвороб серця спричинена ним. Куріння є одним із ключових факторів ризику розвитку ішемічної хвороби серця, інсульту і хвороб периферичних судин. Сьогодні почали з'являтися альтернативні способи вживання тютюну, як-от електронні сигарети чи пристрої для нагрівання тютюну. Усі вони стають дедалі популярнішими серед підлітків. Проте такі пристрої. Не є безпечнішим. Куріння це небезпечна для здоров'я звичка, тому необхідно робити все можливе, аби далі зменшувати тенденцію до споживання тютюну, і зокрема серед підлітків. Тому звертаюсь до народних депутатів як найшвидше ухваліть в другому читанні антитютюновий законопроект номер 4358 Основні нововведення, які пропонує цей законопроект. Перше, це куріння пристроїв для нагрівання буде заборонено у всіх місцях, як це є із сигаретами, зокрема в школах, лікарнях, закладах харчування на робочих місцях. Бездимне середовище в Україні буде збережено. Медичні попередження на упаковках сигарет матимуть картинку з обох сторін, де збільшиться до 65%. Впроваджується заборона продажу сигарет і тютюну для самокруток із різноманітними смаками, наприклад, фруктів чи солодощів. Зараз це приманка для залучення дітей до коріння. Заборониться продаж тютюнових виробів для електричного нагрівання твенів неповнолітнім. Коріння є фактором ризику для будь-якої інфекції дихальних шляхів. А в нас нагадаю, триває епідемія коронавірусної хвороби. Сьогодні захворіло 20 тисяч українець. До лікарень було госпіталізовано 3907 пацієнтів. Тому треба робити все, щоб зберегти своє здоров'я до здоров'я ваших близьких. Вчора на уряді ми прийняли рішення про зміни до програми медичних гарантій і збільшили тариф по ковідному пакету з 1 листопада 2021 року. Національна служба здоров'я України платитиме за одну команду, яка надає допомогу пацієнтам з COVID-19 у стаціонарі 634 тисячі гривень. Тариф зріс на 56 тисяч гривень. Це вже друге збільшення тарифу. У жовтні тариф ми збільшували також на 23 тисячі. Така необхідність виникає, зокрема, і через збільшення у 5 разів споживання кисню хворими на ковід. А також збільшення кількості хворих у відділеннях інтенсивної терапії. З початку року Національна служба здоров'я України виплатила за лікування пацієнтів з коронавірусом у стаціонарах уже понад 11 мільярдів гривень. Окремо хочу подякувати професійним медичним об'єднанням України, які вчора вийшли зі спільним закликом до громадян вакцинуватись проти covid 19 щоб оберегти життя та зупинити епідемію. Медики підкреслюють, що усі вакцини, доступні українцям, ефективно захищають від важкого перебігу коронавірусної хвороби та смерті від інфекції, викликаної будь-якими штамами SARS-CoV-2. Вакцини ніколи не були і не стануть ліками. Вакцинація дає єдину гарантію: якщо ви захворієте, то хвороба пройде легше, нанесе меншу шкоду вашому організму і не забере ваше життя.